Політолог Володимир Фесенко приєднується зараз до нашого ефіру. Пане Володимире, радий вітати вас в ефірі «Апостроф ТВ». Здравствуйте. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Володимире, тут ми входимо, так би мовити, в цю уже велику історію так званого заколоту, інсценізації. Я все ще гублюся, я попрошу вас, звісно, тут розставляти крапки над «і» давати свої оцінки і свої трактування того, що відбулося. Але ось із новин це поява Шойгу. Дійсно, він з'явився, дійсно показують, що нібито все гаразд, він в роботі, він спілкується із своїми командувачами різних напрямків і ще й от приїхав прямо на фронт, так би мовити, ну, поближче до передової, в один із штабів, які керують проведенням бойових дій на нині все ще непідконтрольних українських територіях. Що це таке? Чому він зникав? Чому він зараз з'явився? І це спроба показати фасад? Чи це дійсно демонстрація, що Шойгу все ще тримає руку на пульсі і керівництво в своїх руках? Це відомчий піар. Це піар самого Шойгу. Але я думаю, що Шойгу приречений. Його будуть знімати з посади з дуже високою вірогідністю. Можливо, це відбудеться не відразу. Ну, щоб не було такого враження, що це стало наслідком домовленості з Пригожиним, що Пригожин дотиснув Путіна, або що це було умовою от, припинення цього рейду на Москву. А виконання чиїхось ультиматумів, ну, це слабкість влади. А слабкість влади, слабкість самого Путіна і так вже проявилася. А тут ще і от так зробити, ну це було б занадто. Тому я думаю, через певний час, але скоріше за все і зволікати дуже не будуть, що його поміняють. От питання по Герасимову, чи поміняють Герасимова. А це важливо? Як генерального штабу. Теж можливо, але чому? От два пояснення. Перше. Фактично протистояння між Шойгу і Пригожиним призвело до мятежа Пригожина. Тому на Шойгу і частково, можливо, на Герасимові відповідальність за все, що сталося. Але головне, вони не змогли зупинити. Ростов і командування Південного військового округу, а там ще й штаб СВО, був взятий без бою. Ага. Військові не змогли організувати жодного спротиву пригожинцям. І я думаю, це головне. Шойгу і керівництво Збройних сил Росії виявилися нездатними зупинити от цей внутрішній мятеж. Оце, я думаю, фактично вирок для Шойгу в очах Путіна. І Путіну треба продемонструвати свою силу, кадрові рішення. Так що по Шойгу, я думаю, що це майже неминуче. Ну і те, що ви процитували, багато хто каже, що можуть призначити на цю посаду Дюміна. Це колишній охоронець Путіна, губернатор Тульської області. Що важливо? Дюмін, судячи за деякими джерелами, брав участь в переговорах. Переговорах з Уткіним. Уткін – це військовий керівник і, до речі, засновник. Саме Уткін – засновник Вагнера. Це підполковник, він колишній офіцер спецназу ГРУ. Він працював от і в Африці, і от створював цю приватну військову компанію «Вагнер». І от нібито з Уткіним домовлявся саме Дюмін. Тому думаю, що да, от зараз, можливо, ми побачимо таку рокіровку. Пане Володимире, а скажіть, ось ці перестановки можливі, вони що змінюють для нас? Вони ослаблюють управління армією, підсилюють управління армією. Вони дають тільки якусь певну паузу, поки нова людина увійде, так би мовити, в курс справ абсолютно всіх. Чи це взагалі нічого не змінює? Ну, я думаю, що навряд чи це суттєво щось змінить. Давайте дочекаємося, коли відбудуться ці зміни, тоді будемо робити висновки. Але якщо підтвердиться версія про Дюміна, тоді йдеться про призначення не кадрового військового, не людини, яка пройшла військовий шлях, а людини, лояльній Путіну. Я думаю, що один з наслідків от того мятежа, який відбувся, це значне посилення параної Путіна. Путін і до цього не дуже довіряв своєму оточенню. Він, між іншим, сам сприяв от цьому мятежу, тому що він стравлював між собою генералів, Пригожина, Шойгу. Він це використовував.
Він намагався керувати цим конфліктом, але втратив контроль. А Дюмін все ж таки один з небагатьох, кому Путін довіряє, це от його охоронці, це його особиста претаріанська гвардія. Це не вплине напряму на війну проти України, але це ставка на лояльність, а не на компетентність. Це може нам трошки сприяти, але і Шойгу теж не професійний військовий. Там ключову роль відігравав Герасимов, начальник генштабу, ну, інші російські військові. Тому для нас от було б безумовно позитивним, якщо б росіяни перекинули частину військ для придушення цього заколоту, але цього не відбулося. Тому нам доведеться, скажімо так, продовжувати те, що наші війська робили і далі, шукати оптимальну тактику для наступальних дій. Принципово для нас мало що змінилося, але важливо от поступово послаблення Росії всередині. Пане Володимире, а можна тоді от зараз додам інформацію, і ми продовжимо саме цю лінію, що ж всередині Росії відбулося і відбувається, от і про що свідчать ці події? Заколот Пригожина похитнув Путіна та його уряд. Таку думку висловив колишній директор ЦРУ та генерал армії Сполучених Штатів Америки у відставці Девід Петреус. За його словами, зараз очільник Кремля більш вразливий, ніж будь-коли за два десятиліття його правління. Крім того, Петреус зауважив, що Пригожин зберіг своє життя, але втратив групу Вагнера. Водночас колишній глава розвідки припускає ліквідацію кухаря Путіна в Білорусі. Щодо припинення заколоту говорить наступне, цитую: «У Пригожина здали нерви. Це повстання хоч і викликало оплески, але не викликало такої підтримки, на яку він сподівався. Він відмовився від цих зусиль». Що ви скажете? Чи правда похитнувся і відмовився від зусиль? Чи це розіграш якоїсь просто великого сценарію? І в ньому передбачався саме такий хід, що до кінця не дійде це повстання. Ну, в лапках, скажімо так, це правда не виглядало повстанням. Тому що коли зараз звучать заяви з російського боку абсолютно дикі, що, мовляв, ні в кого немає претензій, у військових немає претензій до вагнерівців, у цивільного населення немає претензій до вагнерівців, в керівництво немає претензій до вагнерівців, а з тим, хто от вирішував це робити, ми поговоримо. Якось це звучить дико, але водночас 19 ушкоджених будинків, так, 3 знищених вертольота, літак, перекопані дороги, але це не повномасштабні бойові дії, так би мовити, реального опору всьому цьому дійсно ж не було. Головне, що не було опору. Оце стало шоком, несподіванкою для російської влади, для самого Путіна. Путін же хотів силою придушити цей заколот. Відеозвернення, де він назвав те, що відбувається, зрадою, і навіть використав порівняння з 17-м роком із Смутою. Оце важливо. Я абсолютно переконаний, не про яке інсценування не йдеться. Це така, я б сказав, примітивна конспірологія. Чому не можна казати про інсценування? Тому що те, що відбулося, стало приниженням для Путіна. Саме приниженням. І, до речі, саме тому, попри те, що формально, думаю, Пригожину дали якісь гарантії безпеки, там от він виїхав в Білорусь, я думаю, що, скоріше за все, врешті-решт він опиниться в Африці, але я думаю, що Путін йому помститься. Путін не вибачає особистих зрад. Пригожин став особистим зрадником для Путіна і, можливо, такий вже смертельний ворог для нього. Це приниження. Я думаю, що Путін за нього буде мститися. Але все, що відбулося, ще раз підкреслюю, це приниження Путіна. І от саме це буде мати наслідки. Можливо, не відразу, поступово. Тому що слабких царів в Росії не поважають, і вони погано закінчують. Зверніть увагу, Путін же обіцяв жорсткими заходами придушити цей заколот. Але він був припинений шляхом переговорів, шляхом поступок Пригожину. Коли це було останній час, коли Путін йшов комусь на поступки, з кимось там домовлявся, шукав якісь компроміси? Да. І це відбулося без прямої участі Путіна. А якщо це відбулося без Путіна, виникає сакраментальне питання на майбутнє.
А навіщо Путін? Можливо, і без Путіна можна вирішувати проблеми. Пане Володимире, а можна один такий момент? От якщо зараз подивитися на саму систему, ну, чи то з Путіним всередині, чи то, можливо, без нього, але от система, ну, з Путіним, припустимо, вона в силу видалення, от зараз за її дужки виносять трішки так Пригожина. Так натякають, що, мовляв, вагнерівці можуть далі або контракти укласти, або продовжувати бути в самому ПВК, бо його забороняти нібито не збираються. А з Пригожиним якось ми будемо розбиратися. От Пригожин видалений. Він там за межами Росії, десь у Білорусі. Можливо, але ми цього достеменно не знаємо. Це посилює систему чи ні? Ну, от мікроб хвороботворний, він уже не в системі. І хай навіть з приниженням, але система, ну, ніби іде до стійкості. Тобто мікроб видалений, система далі якось працює. Чи так не треба на це дивитися? Ні, система вижила. Формально путінський режим вистояв. Пройшов, скажімо так, цей іспит, але слабкості виявилось так багато, що треба зараз проводити ремонт. Ремонт на ходу. От, на жаль, є парадокси, нам це треба враховувати. От всередині виявились проблеми. Проблема в тому, що там от, в разі якогось такого військового м'ятежу ну, система виявилась нездатною швидко зупинити це. Але... на жаль, це не вплинуло на дії російських військ на українському фронті. Да, і тому казати, що все Росія там зовсім слабка, ні на що не здатна, я б не поспішав робити такі висновки. Да, поки що у Росії потужна армія, вона воює, там багато зброї. І з Росією ще доведеться, я думаю, багато років мати справу нам воювати і зараз, і в перспективі, можливо, протистояти. Тому система ще залишається. Але в ній виявилось багато пробоїв. Зараз от будуть шукати, як це все залагодити, привести до ладу. Але думаю, що є довготривалі тенденції, оскільки от ця система, вона, скажімо так, вона вже хворіє. Все ж таки авторитарні режими, які зав'язані на конкретну особистість, і коли ця особистість проявляє слабкість, от вони починають саме слабнути зсередини. Цей процес в Росії розпочався. Як довго він буде тривати, поки сказати важко. Але от Пригожина не буде. Ми не знаємо, що буде далі з ним. Да? Тут версії можуть бути різні, але Пригожинщина може залишитись. І те, що сталося, стало прецедентом, який може повторитися потім. А от хто відчув запах крові, як ви гадаєте? Про акул говорять, що вони реагують на запах крові, що поширюється у воді. Так, і таким чином серед іншого вишуковують, точно націлюються на свою жертву. От якщо Путін показав слабкість, то хто в Росії, як ви гадаєте, в політикумі, можливо, в колах, які зараз ще не виражені у владі, хто відчув запах крові? Я думаю, що в першу чергу силовики. Єдині, хто може скористатися сценарієм Пригожина, от так от діяти швидко, течково, якось ізолювати Путіна, наприклад. Це силовики. Я не бачу поки що таких фігур, от, ну, на кшталт Пригожина в російському генералітеті, хоча хто зна, подивимося, що буде далі. Але ФСБ, керівництво силових відомств, Патрушев і так далі. Я думаю, що от вони вже відчувають послаблення Путіна і будуть думати, що робити далі. Але зверну увагу ще на один важливий момент. Як реагували росіяни на все це? Глибинний народ, так званий. Вони ж, да, вони не підтримали Пригожина, і це одна з причин, чому він змушений був піти на поступки теж, припинити свій рейд. Ну, я думаю, що і сил у нього було замало. Він міг війти в Москву, але навряд чи зміг захопити владу і утримати тим більше владу. І там, ну, невелике угрупування йшло на Москву, десь 3-4 тисячі всього. Але була емоційна підтримка. Багато хто з цікавістю з росіян дивився, висловлював симпатії пригожинцям, не підтримували напряму, але симпатії проявляли. І не було, крім чиновників, не було якоїсь масової підтримки народу путінського режиму. Ростов чи там Вороні, що ставали люди на дорогах, щоб зупинити вагнерівські колони? Ні, нічого подібного не було.
Я нагадаю, пане Володимире, але ж не приєднувалися до колон. От Путін у своїй відозві, у своїй промові, ви згадали вже, що він згадав от смуту, так би мовити, і згадав громадянську війну, тобто початок 20-го століття, і він згадав історичний період і прецедент. Тут можна так от відсилати до Леніна в запечатаному вагоні, якого із Німеччини переправляли в Росію, для того, щоби... Це недоречно, тут Леніна немає, і вагону не було. Угу. Але тоді інспірувати, так мовити, що російська імперія армія повернула штики і йшла з фронту, це вдалося. От зараз Пригожину, виходить, це не вдалося, бо його особливо ніхто не виходив підтримувати, не йшов слідом, не приєднувався. Ну, по-перше, революційні події в Росії 17-го року, а потім громадянська війна, відбулися не внаслідок зовнішнього інспірування. Були передумови. Якщо Абсолютно. Б не було внутрішніх передумов, не було б всього того, що відбулося. Ну, Путін хоче трактувати так. Ні, а хто завгодно, можна як завгодно трактувати. Я як людина із історичною освітою, яка уважно вивчає історію, можу точно сказати. Це, до речі, в Росії була популярна історія, що от Леніна привезли німці і от організували заклад. Але ні, були передумови. Інакше б нічого б не сталося, як не сталося, наприклад, в 5-му році. Так от і зараз були певні внутрішні передумови для того, що сталося. Зокрема, ЧВК, приватна військова компанія. Я декілька місяців поспіль, як і деякі, до речі, інші експерти, казав, що коли існують приватні армії, коли вони стають самостійними, неминуче їх участь як фактор внутрішньої політики. Неминуче. Оце і відбулося. І думаю, що зараз будуть наслідки з приватними арміями. Зберігати це дуже і дуже небезпечно. І, до речі, я не думаю, що і вагнерівці там будуть самостійною якоюсь силою в Білорусі, як дехто пише. Це не менша небезпека для Лукашенка, ніж для Путіна. Угу. Тому от ці внутрішні передумови були. Але головне, що російський нарід виявився не таким же послушним і лояльним до Путіна. Він мовчазний, він дивиться. От він став спостерігачом. Він з цікавістю дивився. Що буде далі? Угу. І оце передумова для можливих неочікуваних змін в перспективі. Не будуть вони стояти за Путіна, а от кого вони можуть підтримати, питання відкрите. І тому поле для різних сценаріїв в Росії, воно стає все більше і більше різноманітним. Угу. Важливий дуже момент. І ще обставини, які от зараз з'являються у пресі, вже про них інформація. Пригожин залишається все ж таки під слідством у справі про заколот. Тобто от всі ці слова про те, що вагнерівці і саму приватну компанію не будуть забороняти, і вагнерівці не завинили. Але Пригожин при цьому відокремлений від своєї організації кримінальну справу про організацію збройного закладу, про заколоту проти Євгена Пригожина не припинено і продовжує розслідування слідчого управління ФСБ Росії. Газета «Комерсант» про це повідомляє. А тут який висновок? Білорусь – це заслання? Білорусь – це якась нейтральна зона, лімб такий, коли ще не обвинувачений, але вже поза законом? Або транзитний пункт. Я ще раз підкреслю. Моя версія, врешті-решт, він опиниться в Африці. В Білорусі він теж може залишатися небезпечним, скажімо так, теж може якось впливати. Але мене цікавить не тільки Пригожин. З цим же закладом пов'язаний не тільки Пригожин. Просто все персоніфіковано. Інший керівник Вагнера, який, до речі, керував рейдом на Москву, Дмитрій Уткін. Засновник і військовий керівник Вагнеру, який, думаю, і планував цю військову операцію. Пригожин – політичний керівник, він, я думаю, надихав, він робив політичне рішення, а військово все це організовував Уткін. От де Уткін? Яка буде доля Уткіна? Оце цікаво. Да. А щодо Пригожина, я думаю, що врешті-решт він або за власною ініціативою буде в Африці, або, ну, скажімо так, йому скажуть, що треба бути подалі. Тому що навіть в Білорусі він теж небезпечний. Як виявляється, певні симпатії до Пригожина і дій пригожинців в Росії проявилися. От я дивився вчора ввечері дані опитування в одному з телеграм-каналів. Там майже 100 тисяч людей прийняли участь в опитуванні.
Ну, люди різні, і це безумовно не репрезентативне опитування, а люди, які цікавляться політикою. Але третина висловили симпатію і підтримку дій пригожинців. От це теж показово. Тому от вірус пригожинщини, він вже залишився в російському суспільстві. Все це зернятка вже там є в російському ґрунті. І тому вони ще можуть знов проявитися. Тому рано ставити крапку. Я думаю, що це лише початок. Перший акт майбутньої російської смути. Ну от воно ніби дивно так багато часу приділяти конкретно Пригожину, приділяти увагу ось цьому протистоянню Пригожин-Шойгу. А ми теж в Україні, журналісти, аналітики, приділяємо цьому увагу багато місяців. Але от зараз нинішня ситуація, вона показує чому. Тому що це та тріщина, як виявляється, яка може вплинути на російську політику. Зараз з'являється от уже навздогін до відео, з якого ми з вами починали, ось цього такого піару відомчого, з'являється уже інформація і оцінки в інтернеті, що російські воєнкори, власне, стверджують, що відео із Шойгу – це така певна консерва, це заготовка уже давня, зняти воно, мовляв, не тепер. А ось вони, російські воєнкори, як певна така політична одиниця, або сила, на неї варто звертати увагу, чию позицію, чию думку висловлюють вони, що означає їхній голос у цьому всьому протистоянні чи багатоходівці? Ну, насправді вони публічно помітний прошарок, такий верхній і активний публічно проявлений прошарок так званої партії війни. В цьому сенсі медійно, інформаційно, частково політично, да, вони стали помітною силою. І не випадково, от ще до суботніх подій, Путін зустрічався з воєнкорами. Для нього стало очевидним, треба працювати з партією війни, зокрема з воєнкорами. Але зараз в чому теж один з парадоксальних наслідків Пригожинщини і його мятежу, в тому, що зрада, виклик для путінської влади прийшли звідти, де він не чекав, саме з партії війни. І з нею щось треба робити. Або треба брати під ретельний щільний контроль, або треба там, скажімо так, якось їх переформатовувати. Я думаю, що цим будуть зараз займатися. І деякі з воєнкорів, які раніше підтримували Пригожина, не всі підтримували, але частина активно підтримувала. Зараз, що називається, перебуваються, і частина вже активно підтримує Дюміна. От про якого я згадував, тульський губернатор, це теж показова тенденція. Вони побачили, скажімо так, нову зірку, або їм натякнули, от що треба підтримувати майбутнього військового керівника. Так що, схоже, що Кремль зараз спробує взяти під контроль, під більш плотний контроль і воєнкорів, і всю їх активність, як і партію війни, як таку. Пане Володимире. Зараз проблема для Путіна. Пане Володимире, можна як підсумок, буквально так або ні. Останнє запитання, остання хвилина нашого спілкування. А скажіть, будь ласка, от ситуація, яка склалася, її, на ваш погляд, досвідченого політолога, політичного аналітика, от скальпелем, там, не знаю, пігулкою, засобом, може для Росії залишатися і ще якась політтехнологія чи пропаганда, от щоб вирішити, щоб перемкнути увагу, щоб партія війни там про щось інше почала говорити, або що, чи це вже такий незворотній процес на рівні всього народу глибинного, всього суспільства, що уже такими засобами, такими пігулками на нього не вплинеш? Ні, ну це точно не політтехнологія. Коли внаслідок цих подій принижений сам Путін, яка там політтехнологія? Да, це стихійний процес. Хай не чорний, але сірий лебідь прилетів до Росії, да, і це тривожний сигнал для російських еліт, для російського суспільства. Вони злякалися, реально злякалися. Да. Да, і це тенденції, нові тенденції, причому деякі ще тільки починаються, але які вже проявилися в Росії. Тому далі буде. І оце головне. Це не фінал. Далі буде. Ставимо три крапки і стежимо уважно, бо це впливає на Україну, безперечно, в дальшій перспективі. Навіть якщо зараз прямо це ще не вплинуло на фронт, то наслідки цього точно будуть і тут. Володимир Фесенко на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ». Дуже дякую вам за оцінки, дуже дякую вам за розмову. Чекаю на нові зустрічі, а поки рухаємося до наступних тем.